виконавців. Тепер дивіться, дефондувати починає. Ви бачите, далі в нас конфіденційність. І відповідно я його ховаю. І 15 хвилин ми, власне, засікаємо. Тести на ВІЛ-інфекцію проводять лікарі сімейної медицини своїм колегам. Діляться враженнями навіть ті, хто робив їх вперше у своєму житті. Кажуть, є інструкція, тож виконати все досить просто. Самі тести не складні, навчитися не складно, особливо, коли так добре показують. Я вважаю, що такі навчання необхідні кожному сімейному лікарю, керівникам організацій, навіть медсестрам. 25 лікарів проходять перші навчання у Полтаві. Триває тренінг 3 дні. Медиків ознайомлюють з нормативною базою, відповідають на практичні запитання. Якщо до цього в передтестовому консультуванні або до тестовому ми говорили про те, що ризиків ніяких немає, то ми людині говоримо про те, про поведінкові моменти, що коли вона бажає, хоча б раз в рік потрібно прийти і обстежитися. У лютому планують навчити більше 100 медиків з Полтави, району та Кременчука. До цього з лікарями проводили тренінги, але з інших напрямків. Зазвичай ВІЛ-інфекцією займалися лікарі-інфекціоністи, лікарі центрів СНІДу. І для сімейних лікарів зустріч з такою, скажімо, з таким новим завданням – це трохи виклик. Тому що, по-перше, їх потрібно навчити навичкам консультування до тестового і після тестового, як грамотно спілкуватися з людиною, як виявити ризиковану поведінку. Організатори впевнені, українці повинні усвідомити, що знати свій статус – це норма поведінки. Але проходити тести самим вдома фахівці не радять, бо має це робити навчений фахівець. Можуть бути технологічні помилки та, відповідно, неочікуваний результат. Пройти ж тестування у свого сімейного лікаря, запевняють, вже можна буде незабаром. Тестувати вони зможуть післязавтра. Чому? Тому що немає ще відповідного наказу департаменту та відповідного управління охорони здоров'я. Він має з'явитися в березні. Наша мета – зробити так, щоб в Полтаві кожен сімейний лікар мав такі навички. Далі, кажуть благодійники, лобіюватимуть, аби лікарі були забезпечені цими тест-системами. Програмою протидії ВІЛ-СНІДу обласної передбачено закупівлю, а там, здається мені, понад 300 тисяч гривень закладено в бюджет програми на закупівлю. Тобто тести будуть. Було б бажання ваше тестуватися.